Scusa. Naše jídlo s rybou, jako mi se neperešli z kásku. Naše vidoročko s grybočkami, zontiky. Perché poi dà? Ma già li dà, ma А вони ж тут давно вже завжди. Ні, ну обійдемо зараз. Зараз. Тому що тут буде довго подорожуватися. Максим, ну все, ну вони тут довго. Дай мені назад ще щось. Йдемо. Тут фотосесія довга